19:00 на студійному годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Ірина Мочульська. Далі у випуску ви дізнаєтесь про головні події Дня Незалежності 24 серпня. Зокрема, дізнаєтесь про таке. У Львові відбувся марш нескорених. У Академії сухопутних військ курсанти-першокурсники склали присягу. І урочисто присягаю українському народові бути йому вірним і відданим. У ведмежому притулку «Домажир» встановили рекорд. Медведєва. Медведь. Дуже вам дякую. Медведюх. Медведь. Ведмідь. Медведь. Нескорених з нагоди Дня Незалежності відбувся сьогодні у Львові. У ньому, за підрахунками поліції, взяло участь близько 600 людей. Організували марш, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв та підтримати українських воїнів, тих, хто воює на сході країни і тих, хто поранений. Марш стартував від Личаківського кладовища на вулиці Личаківській. Учасники матчу нескорених відвідали бійців у військовому госпіталі, а далі звідти військові та ветерани вирушили до гарнізонного храму, де молились за героїв. Більше про це дивіться далі. О 9-й ранку розпочалося вшанування полеглих героїв на полі почесних поховань, що на Личаківському кладовищі. Він мусить бути, то пам'ять наших хлопців, які загинули, які зараз є, які зараз воюють. Тому я тут. Опісля вшанування створили колону і маршем вирушили вулицями Левицького та Мечнікова. Учасники маршу, колишні військові і ті, хто служить, а також львів'яни, несли із собою плакати та фото із зображеннями полеглих героїв. Це мій брат Мар'ян Корчак. Він загинув під Зайцево. Так вони дійшли до військового госпіталю, що на вулиці Личаківській. Артур Кирєєв – ініціатор маршу нескорених у Львові, чоловік, кадровий військовий. Служив у 93-й механізованій бригаді, отримав поранення у 2015 році біля Авдіївки. Ми хочемо цим маршем нагадати людям, що ми сьогодні можемо святкувати це свято День Незалежності завдяки хлопцям. Ми вшанували загиблих героїв за вільність та незалежність України. Зараз підтримуємо хлопців в госпіталі, бо вони на це заслуговують. Мотивуємо їх трохи, щоб вони бачили, що їх підтримують люди, ви чуєте, так? Це саме головне для них. І помолимося в храмі за здоров'я захисників. Солдати, не падай духом, для кращого життя. Ми, діти українські, хочемо знати, що є в нашій країні майбуття. Внучка моя, дочка моя. Дякую вам. Прийшли підтримати захисників, прийшли помолитися. Ми з волонтерами, в нас є волонтерська кухня. Ми всі разом прийшли. За даними поліції Львівщини, у марші нескорених взяло участь близько 600 людей. Катерина Садловська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. А у Києві сьогодні відбулися офіційні урочистості у центрі столиці на Хрещатику. Відбувалася хода гідності. За даними поліції, на Майдані вранці зібралось 20 тисяч учасників і глядачів. Ось як це відбувалось. Відбувся альтернативний захід – марш захисників. За даними організаторів, у ньому взяли участь близько 15 тисяч людей. Це, зокрема, військові, добровольці та ветерани бойових дій на Донбасі. А у
Львові військову присягу сьогодні прийняли курсанти-першокурсники Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. На вірність українському народові присягнули більше 450 першокурсників із різних регіонів України. Цьогоріч серед курсантів майже сотня дівчат. Приїхали на присягу і рідні та друзі курсантів. Також їх відвідали іноземні делегації військових. Бачила, як все це було, і наша Катерина Садловська. На Строєвому плацу Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного зібралося 454 курсанти. Усі вони сьогодні приймуть присягу на вірність українському народу. Слава Україні! Це насамперед цивільна молодь, колишні вчорашні школярі і ліцеїсти. Є певна кількість військовослужбовців, особливо контрактної служби, які вже мають досвід. Цьогоріч ми насправді набрали багато курсантів дівчат. Це понад сотня. І вперше взагалі в історії на такі бойові спеціальності, як механізовані управління діями механізованих підрозділів, наземна артилерія і інженерний фах. З дитинства хотіла бути військовою, захищати Україну. Слава Україні! Я бабуся. Ми приїхали з Волині, з Локачинського району, із Нового Загорова. Онук вирішив вступити у Національну академію сухопутних військ, тому що його тато військовий, підполковник, учасник бойових дій. І от він за зразком тата вирішив вступити в Національну академію сухопутних військ. І урочисто присягаю українському народові бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність. Я з Волинської області. Поступив в Національну академію сухопутних військ, бо це дуже престижно. Це, в першу чергу, дуже високий патріотизм. Мене підштовхнуло те, що мій тато сам військовий. Ну і з подіями, які відбуваються на Сході. Цей день ми приймаємо до армійської родини тих, на кого покладаємо надію зберегти і примножити славні традиції Академії. У чих руках майбутнє нашої армії, доля нашої рідної держави. Особлива увага колективу факультету приділяється польовому вишкову особового складу. Катерина Садловська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. А сьогодні у ведмежому притулку до Мажер, що неподалік від Львова, встановили рекорд із найбільшою кількості людей із прізвищем «Ведмідь», «Медвідь» та «Спільнокореневими». Там зібралось 103 учасники. Також вони підписали звернення до Верховної Ради України із проханням долучитись до порятунку ведмедів із неволі. У сюжеті Іван Кедусько більше. Доброго дня, скажіть, будь ласка, як вас звати? Олена Медведєва. Медвідь. Дуже вам дякую. Медведюх. Медвідь. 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 У медвежому притулку до Мажор, що у Яворівському районі, запросили людей із прізвищами Медвідь та Ведмідь для встановлення рекорду України. Отож, з кількістю учасників 103 особи рекорд України встановлено. Вітаю вас! Це вперше такий рекорд, який я фіксую і по Україні, і він мені дуже сподобався. От і так як ми бачимо, що мета його – це привернути увагу людей до бурих ведмедів. Звертаємось до нового складу Верховної Ради України. Наш спільний обов'язок – створення гідних умов утримання диких тварин, що не можуть повернутися до природних домівок. Ведмежий притулок до Мажир, 24 серпня 2019 року. Також учасники рекорду підписувались у зверненні до Верховної Ради України за порятунок ведмедів, які зараз у неволі. Я дуже сильно буду оберігати цю тваринку, тому що я частинка неї, в мене фамілія Медвідь, я люблю ліс, я люблю гриби, я люблю рибалку, все, що любить Медвідь. Тому я завжди з ним. Хочемо нагородити дипломом Книги рекордів України представника ЦНОВ «Ведмежий притулок до Мажир». Пане Ігор, це вам.
Після встановлення рекорду всі учасники робили спільне фото. Також для відвідувачів проводили екскурсію притулком та розповідали про його мешканців. Я люблю своє прізвище. Це воно дуже унікальне, дуже класне і воно дуже цікаве. І я люблю медведів, а тут якби треба долучитись до якоїсь акції, яка захищає медведів. Ще й плюс рекорд. По-моєму, одні плюси, ще плюс я ніколи не бачив медведів. Як це? Медвід не бачив медведів. Що це таке? Іван Кадусько, Володимир Стерник. Новини на Суспільному. Львівщина. І це всі новини на сьогодні. Важливу для вас інформацію, нагадую, повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії, а більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Розпочинайте інформаційний день із новинами з UA Львів вже в понеділок. Я ж бажаю вам гарного дня і з Днем Незалежності, країно!